тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє, на хвилях зелених тремтять, червоні іскри блискучі і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель наш пробіг? Дорога там довга, широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітне для ока, рожевіє піністий край, то іскра заблисне, то згасне, ось промінь останній, прощай, веселе сонечко ясне.